System. Довбаний Масамоне, як же він мене вимучив? Ну як можна було зробити такий тайтл? А оцінки чому такі високі? Ще й огляд переглядів не зібрав. Все дістало. Будь ласка, зроби наступного разу огляд на якесь трохи краще аніме, щоб не псувати собі нерви. На краще аніме? Зом 100. Сотня справ, які треба зробити, перш ніж стати зомбаком. Японська манга авторства Харо Аса та Котаро Такато. Випускається із жовтня 2018 року у журналі Shonen Manga Shokakukan Monthly Sunday Gen X. Загалом на вересень 2023 року вийшло 15 танкобонів. За аніме-адаптацію взялась студія Bug Films, для якої тайтл став дебютним. Режисером виступив Казукі Кавагу, у якого за плечима декілька сезонів Бейблейду та Комі-сан. За сценарій відповідав Хіроші Секо, який приймав участь у таких проєктах, як Атака Титанів, Рішурубай, Сага про Вінланд, Любий у Франксі, Магічна битва та Людина Бензопила. Непогано, непогано. Оповідає серіал про юного офісного орла Акіру Тендо, якому крильця підрізала буденна рутина. Бос мудак, який потрахує перше кохання, керівник відділу виродок, який постійно принижує, колеги такі ж безвольні та слабохарактерні нікчеми. Здавалось би, гірше нікуди, аж раптом у світі трапляється повноцінний зомбі-апокаліпсис, який приносить нашому герою не жах та відчай, а справжню волю та віру у краще життя. Я вільний! Він надихається ідеєю про виконання своїх подекуди дивних мрій та фантазій. Починається все з банального прибирання у квартирі та випивання прохолодного пилка, яке собі юний роботяга не міг дозволити 3 роки. Яке ж воно добре, смакоте! Та продовжується все більш сміливими та важливими бажаннями. Головною перевагою сюжету є його ідеальний баланс між абсурдною комедією та всім зрозумілою людською драмою. Таке чудове поєднання я дуже давно не спостерігав у тайтлах, і це відчувається по-справжньому свіжо та цікаво. Кожен з представлених в історії персонажів проходить власну арку, яка б вона не була по розміру та значенню. І всі вони є вельми харизматичними. Головний герой Акіра, що іронічно, є ходячим позитивчиком, який попри поганеньку ситуацію, живе досить безтурботно. Навіть примудряється рятувати людей від русі ж зомбі? Отакий хлопака, наш хлопака. Саме з подібними зомбаками борються наші могутні та безстрашні воїни. Спільно з українськими видавцями манги, комікс та манга-крамницями, аніме-блогерами та інформаційними партнерами ми запускаємо новий великий збір – лютий Банкай. Умови вже традиційні для наших зборів. 50 гривень – мінімальна сума для участі в розіграші. Це, так би мовити, один квиточок. Задонатите 500 гривень – отримаєте 10 квиточків і так далі. Головне – не забувайте після кожного донату заповнювати маленьку форму. Наша ціль – 150 тисяч гривень для ГУР та 116 ОМБР. Згідно закону рівноцінного обміну, ми розіграємо для вас 150 томів різноманітної манги, 14 шикарних фігурок та всякі цікавий мерч. Мангу розіграємо випадковим чином, а фігурки підуть донаторам з найбільшою сумою внеску. Усі підсумки і сам розіграш призів пройде на стрімі на каналі Mank.ua у суботу 18 листопада. І пам'ятайте, кожен донат важливий, оскільки таким чином ви наближаєте нашу перемогу. Всі деталі щодо збору в описі до відео. Повертаючись до персонажів нашого аніме, то вони, як у плані дизайну, так і в плані характерів, можуть дуже нагадувати вам героїв інших тайтлів. Наприклад, ліпший друг нашого ГГ є ледве не головним фанатом Рішурубай, враховуючи кількість моментів, де він світить зірочкою. Чи, для прикладу, дівчина-аналізатор, від якої таки віє вайбом Люсі з Кіберпанку.
сука, до сліз. Візуал – це найголовніша перевага тайтлу, хоча б через нього варто глянути аніме. Режисура всіх сцен на просто божественному рівні, і неважливо, чи це буде проста та цікава розмова героїв, чи драйвова екшн-сцена у кращих традиціях героїки. Особливо мені сподобались моменти, де використовувались різні співвідношення сторін кадру. У певних моментах ми отримували справжню кіношну картинку 16:9, а у флешбеках старий формат 4:3. Звісно, мовчати не варто про неймовірну кольорову гаму всього тайтлу. Як на мене, дуже винахідливо було показувати кров не лише червоною, але й різнобарвною. Це чимось нагадує момент з Кінгсмена. Музика у тайтлі чудово підібрана і гарно доповнює візуальний ряд, передаючи всі необхідні емоції від тієї чи іншої сцени. Опенінг максимально драйвовий, і повірте мені, ви його ні разу не пропустите при перегляді аніме. До речі, пісню виконують Канна Бун, найбільш відомі по пісням до опенінгів з Наруто. Ще трішки хотів би розповісти вам про сею, які подарували свої голоси. Кенчо озвучив Макото Фуракава, відомий по ролям Сайтами з Ван Панчмена та Міюкі Широгане з пані Кагуї. Сука. Шізуку подарувала свій голос Томорі Кусунокі, головна вайфу багатьох анімешників з недавнього часу, пані Макіма. Ічанай. Не. Начальника відділу, у якому працював Акіра до початку зомбі-апокаліпсису, озвучив Кента Міяке. Голос всесильного та Мухаммеда Абдуля. Yes, I am. Перше кохання нашого ГГ озвучила Сора Амамія, вічно п'яненька богиня Аква, та кровосіся Надзуна Нанакуса. Переходимо до оцінок. Візуал – 10 балів, звук – 10 балів, персонажі – 9 балів, сюжет – 8 балів. Середній бал – 9,25 з 10. Перед нами дійсно драйвовий, проте гарно збалансований тайтл, який не перевантажує філософією чи лорними аспектами свого світу, при тому даруючи крапельку інтриги, маленьку та дуже просту мету головного героя, чудовий візуальний стиль та неймовірний музичний супровід. Це аніме поправило моє психологічне здоров'я після Санти Помсти Масамуне. І за це я дуже вдячний. О, Боже, дякую тобі. З вами традиційно був Майк. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть власні думки щодо цього аніме та поширюйте ролик, де тільки зможете. Не забудьте прийняти участь у зборі «Лютий Банкай». Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!